Візьміться за руку, Соединяемся, ребята, смыкаемся. А нет, там еще. Смерть врага! Бонусы! Бери! Спасибо! Алло! Вот еще одна. Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! За Україну! За героїв! За честь! За славу! За народ! Будьмо! Ей! Будьмо! Ей! Будьмо! Ей! А звідки ви? Отаман Чорноморського козацького війська! Де отаман? Отаман! Ось! Оселедець Вуса! Не оселедець Чуб! Оселедці в бочки! Це Чуб! Козацький Чуб! А, Чуб, да? Остатки! Будьте цілями!